Вечір добрий, наш ефір триває, як завжди в четвер у цій порі в нашій студії міський голова Руслан Марцінків. Мої вітання, пане голово. Вітаю, доброго дня. Пане голово, сьогодні відбулася сесія міської ради, які основні питання розглянули? Ну, основні питання були це підсумки бюджету, тобто за три місяці. Тобто ми підбили відповідно які показники. Маємо втрат на 28 мільйонів гривень, зважаючи на пандемію. Проаналізували, куди йдуть видатки, на що збільшили видатки. Збільшились видатки на медицину, збільшились видатки на матеріальну допомогу. На жаль, змушені були додати 11 мільйонів гривень, відповідно, забрати з благоустрою території з ремонту доріг на виплату підприємцям. Ну, тобто, це таке було одне з ключових питань. Крім того, традиційно ми декілька звернень прийняли. Найбільші зараз проблеми – це, звісно, війна. Це пайова участь відмінена, тобто будівельники сьогодні не сплачують пайову участь, і це великі втрати міського бюджету. Проблема галузі теплопостачання. Хочу нагадати, що зараз ціна на газ зростає фактично до 10 тисяч гривень. І, відповідно, місцеві громади, ну і кожен з нас буде страждати від цього, звісно, але найбільше страждає теплопостачання. Ми сьогодні вже маємо більше 500 мільйонів гривень сукупної заборгованості перед НАК «Нафтогаз». Тільки за цей період часу, що з урядом ми підписали угоду про те, що тарифи не будуть коригуватися, а місто зросло заборгованість 65 мільйонів гривень. І саме основне, уряд обіцяв покрити ці збитки, тобто так звану різницю тарифів, але, як завжди, забув. І більше того, сьогодні вимагають уже працювати по передоплаті. Тобто, якщо раніше це було з певним періодом часу, ми мали платити, то сьогодні відмінено ПСО, так зване, і вимагають передоплату. То є загроза, що може зірватися опалювальний сезон? Є загроза у всіх громадах, тому що насправді ми не такі, не тільки ми такі одні, вся Україна. І сьогодні, ну, це така надзвичайно така велика проблема, особливо в тих містах, де от зараз навіть де подають гарячу воду через централізоване теплопостачання. Вони мають величезні проблеми, фактично не можуть це здійснювати, тому це велика проблема, таке звернення прийняли. Крім того, ми звернулися до уряду про те, що не можна використовувати дорогу, яка сьогодні з'єднує, тобто старий міст на Пасічну, робити її транзитною, так як вона є для великогабаритного транспорту, щось треба робити для того, щоб робити об'їзну. Не може весь великогабаритний транспорт їхати через Пасічнянський міст, тому що це є загроза. І також ми звернулися все-таки нарешті цей глобальний проект реалізовувати електрифікації залізниці. Тобто мова йде про залізницю між Львовом і Івано-Франківськом. Тобто зараз, ви знаєте, дизельні поїзда їздять, а світ уже давно від цього відмовився, сюди використовується електрика, це екологічно і це, ну, набагато танше, дешевше. І ми знаємо, що зараз залізниця отримує величезні кошти, грантові і кредитні кошти, і ми просимо, щоб нас включили в цю державну програму. А присвоїли звання почесний громадянин міста 5 учасникам бойових дій посмертно, на жаль, тому що кількість учасників бойових дій, які гинуть на фронті, збільшується, і ми давно не присвоювали. 5 хлопців ще посмертно отримують звання почесний громадянин міста Івано-Франківська, і рідні зможуть отримати на День міста. Ви знаєте також, що я минулого тижня відвідував зону бойових дій з волонтерською допомогою, але про це більш трошки згодом. Також підтримали міжнародні проекти, які ми виграли. Це партнерство Румунії України для пом'якшення зміни клімату, це електрозаправки на сонячних батареях і розбудова екосистеми інновацій Івано-Франківська, це створення на промприладі великого інноваційного центру, тобто це нове сучасне обладнання для навчання студентів і всіх, хто хоче, ну, скажімо, працювати на інноваційному такому, одночасно може 90 працівників працювати на цьому такому інноваційному підприємстві. Також ми, я вже казав про бюджет, в Вовчинцях продовжимо роботи щодо каналізації.
робіт, це ухвалили рішення. Також ми заслухали звіти комунальних підприємств. Також вирішили ще 5 тракторів купити для КП «Муніципальна дорожня служба», тому що техніки не вистачає, і ми бачимо, що потрібно. До речі, хочу подякувати всім сьогодні, хто вийшов на акцію «Чистий четвер», малювали, хто малював, прибирав, хто це і все-таки. Дякую всім, хто з мешканців вийшов на всі толоки. Ми цих толок більше 40 зробили в місті Івано-Франківську. Люди змогли вийти. Ну, так має бути, так. Не всім я задоволений, все-таки маю надію, що комунальні служби більш активніше будуть працювати. Ну, але маємо ті речі, які маємо. Помогли нафти і газу, списали котельню, і, відповідно, на тому території буде розміщений такий спортивний майданчик, бо це біля стадіону, який відремонтований за державні кошти, так. А виставили на аукціон ряд об'єктів. Я вважаю, що сьогодні є відкриті аукціони, і ми зламали ту практику тої прихованої приватизації. Сьогодні все є відкрито. Мазепи 28, Грунвальська 8, Коновальця 147. Всі привабливі приміщення. Будь ласка, заходьте на аукціон. До речі, аукціони показали, ми в 5-6 разів дорожче продаємо, чим це було, знаєте, по тих старих схемах. І також дали згоду і хочемо добитися прийняти в комунальну власність Грунвальська 17, це колишній будинок залізничник, так? Ми хочемо там створити соціальний такий центр, щоб люди могли отримати пільги, субсидії на першому поверсі, щоб це був такий відкритий open space, і тому от працюємо над цим приміщенням. Земельні питання розглядали. Ще раз нагадаю, всі земельні питання, які стосуються сіл, розглядаються громадськими радами з числа колишніх депутатів, священник, директор школи, радник, який виконує зараз обов'язок старости. Тобто виключно село приймає рішення по цих питаннях. Ну і багато чого інших питань, які ми сьогодні розглядали. Тому дякую, дуже оперативно сьогодні прийняли рішення. Пане голово, Олег День вже на носі. Франківці ярмаркують вже 2 дні. Чи можна придбати дешевше, загалом, як місто готується? Ну, ми таку акцію, може, ви бачили, там і плакати, і бікборди, купуй Івано-Франківське, підтримай своїх, бо це є дуже важливо. Якщо ти купляєш франківський товар, ти відповідно підтримуєш місцевого виробника і підтримуєш місцевий бюджет. Оце треба розуміння того. Тому що той, хто працює тут і сплачує податки, не у нас дуже багато бізнесу, там торгових, які ніби тут працюють, невеличкі податки тут платять, а основні податки платять в Києві, в Дніпрі, в інших містах. Ми зацікавлені, щоб розвивався Івано-Франківський бізнес, щоб було виробництво, щоб сюди заходили. От цього тижня, наприклад, я був на Пасічній, де великий центр меблевий відкриється, де всі податки будуть сплачуватися у місцевий бюджет. Я тішуся, що це, наприклад, цей інвестор заходить, тому що це, ну, так, по моїх оцінках, близько 200 робочих місць одномоментно до Івано-Франківська. Чим більше таких буде підприємств, тим краще. Зараз є ярмарка, традиційна вже ярмарка біля ратуші. Вибір є, тобто вибір різних товарів, але це виключно Івано-Франківське місто і територія області, де можна купити товари. Ну, я думаю, що вибір дуже хороший і дуже добре, що ми підтримали місцевих товаровиробників. Всі знаєте ситуацію, пандемія, ковід, проблеми, які є, і я тішуся, що ми відновили. До речі, хочу всіх попросити, все-таки, знаєте, давайте не розслаблятися, тому що, на жаль, ну, державі майже провалена вакцинація, і щоб ми після Великодніх свят дійсно не повернулися в червону зону. Свята святами, але треба бути обачним, тому що, ну, знаєте, біда ходить рядом, і треба бути тому, але підтримати виробників, підтримати наших підприємців, я думаю, що це є дуже важливо. А ми послухаємо телеглядачів. Доброго вечора. Добрий день. Добрий день. Пане Руслане, можу говорити? Прошу, будь ласка, говоріть. Мене звати Богдан. Дивіться, я стикаюся деколи з такою ситуацією. Стою на зупинці біля базару на Дністровській і чекаю тролейбуса. Значить, табло показує, що тролейбус буде номер 6 через 2 хвилини,
потім через 2 хвилини зникає і з'являється через 10-15 хвилин. При цьому видно, що тролейбуси масово їдуть в об'їзд по вулиці Василіянок. Це з того не з Галицької, повертають наліво і їдуть по Василіянок, минаючи базар. Як ви прокоментуєте дану ситуацію? Дякую. Дуже просто. Вчора були шалені затори в центральній частині міста. Тролейбуси – це не дуже маневрена техніка. Взагалі в нас є проект, який, скажімо, на в'їзд сюди з Галицької, вулиця Галицька буде виключно для комунального транспорту. Тобто ми це опрацьовуємо, цей варіант, для того, щоб десь зменшити оцю кількість корків, щоб громадський транспорт їздив. Тобто ми зараз робимо моделювання. Тому що це є постійна проблема. Як тільки великі свята, перед великими святами, а ще якщо аварія, не дай Боже, станеться, чи якісь припаркуються, відповідно, і неможливо проїхати, тролейбус стоїть там півгодини і збиваються всі маршрути. І тому, на жаль, вчора було, хоча я мав бесіду з керівником, вони пообіцяли, що таких моментів не буде, але ми думаємо якісь варіанти. Крім того, зараз департаментом розробляється ряд таких виділених ліній, де ми зможемо зробити для транспорту такі додаткові коридори, щоб вони могли об'їжджати корки. Тобто це практика світова, європейська. На жаль, вулиці ширші не будуть, особливо в середмісті. І треба просто, пріоритет має бути громадський транспорт, щоб він швидше рухався. Тому ми це робимо. Це не проста річ. Жодне місто у світі не подолало корки. Жодне місто, де я не був. Але сьогодні сучасна урбаністика дозволяє, скажімо, пришвидшити рух громадського транспорту і все-таки переконувати людей користуватися більше громадським транспортом, де є можливість відмовлятися, йти пішки чи велосипедами. І, до речі, свідомість все рівно змінюється, але це непростий шлях. Є ще дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане голова, я тут дивився засідання обласної ради, міської ради, і постійно, постійно робляться різноманітні звернення до Кабміну. А можете ви, наприклад, чи особисто, чи там хтось другий, якась інша, наприклад, публічна людина і відома, от зробити звернення до наших людей, щоб припинили на Пасху, на Різдво і на інші свята так цинічно піднімати ціни на продукти. Ви бачите, що твориться на тих ринках, на базарах і так далі. То ж у 2 рази підняти ціни з минулого року. Бензин виріс на 1 гривню, а воно ціну піднімає на 20 гривень. Ви знаєте, на якій підставі на сто ціни? Це не економічні підстави, це цинічна українська ментальність. Жадність і навість. Дякую. Ви тут слушні. На жаль, інспекція праці зараз, даруйте, інспекції по цінах є розформовано. Все-таки на перші товари необхідності має бути державне регулювання. Я переконаний в цьому. Тобто це мова, я не кажу про всі товари, але першої необхідності – хліб, молоко. Тобто є певний перелік товарів, який входить в цей споживчий кошик, він би мав бути контрольований. На жаль, у нас в державі прийнято рішення про те, що контроль на ціни не здійснюється. Пане голово, святами, тим не менше, франківці активно голосували у бюджеті участі. Вчора фінішувало голосування. Коротенько розкажіть про переможців. Я хочу подякувати франківцям, адже ми маємо рекорд за весь період часу, стільки людей не голосували. Зокрема, 54 961 людина проголосувала. Це багато, тому що не завжди така кількість навіть на вибори приходить. А 54 961 франківець, тобто житель територіальної громади, тепер ми говоримо про нашу велику громаду, віддали свої голоси за 252 проекти. Маємо переможців. Це малі проекти – 26 проектів, малі освітні – 17 проектів, великі освітні – 6 проектів, даруйте, великі інші – 6 проектів, великі освітні – 4 проекти, ремонт вулиць – 8 проектів, об'єкти культурної спадщини – 1. І декілька слів про великі проекти. Я вітаю, зокрема, дуже активна була боротьба щодо ремонту малих вулиць. Переможцем стала вулиця Кобринського, це є мікрорайон Гірка, це вуличка, яка район Вовчинецька, туди Миру, 1848 голосів. Переконали, дуже хочу подякувати Мироні Ольга Ігорівна, ця жіночка дуже переживала, це невелика вулиця, але вона ходила по місту, переконувала, багато хто зневірений, каже, неможливо маленьким вуличкам виграти. Приклад Ольги Ігорівна.
Ігорівні, яка, до речі, минулого року теж сусідню вулицю виборювала. Цього року переконала людей, і люди проголосували. На другому місці вулиця Котляревського, це Майзлі, так? Тобто, от, можливо, все. На третьому вулиці капітальний ремонт дорожнього покриття частини вулиці Стуса до ліцею номер 10, 1526 голосів. На четвертому місці ремонт вулиці Цьоклера, то вже, пані Оксана, де ви живете? Між Шухевича і Бандери вуличка. На п'ятому, ну, от села, село Драгомирчани, ремонт вулиці Степана Бандери. Ой, це невелике село, зібрало 1500 голосів. Mm. Та? Вулиця Черемшини, 1496 голосів. Вуличка, ну, це центральна частина міста, хто не знає, де Стефаника. А вулиця Стефініна, село Черніїв, 1434 голоси. І відновлення заїзду до спортивної школи номер 1, ліцею номер 11 та переходу до ліцею номер 3. Це теж центр міста, вулиця Франка. Тобто, можливо, якщо люди хочуть, у цих 8 вулиць буде цього року профінансовано. Об'єкт культурної спадщини. Тут взагалі була боротьба дуже серйозна. Єдине, що наступний рік нам прийдеться трошки поміняти. І грошей трохи, ну, замало, 1,5 мільйона. Була боротьба між проєктом «Збережи спадщину прабатьків». Це дерев'яна церква 18 століття села Березівки. Це стара дерев'яна церква. І між старою дерев'яною церквою мікрорайону Пасічна. Якщо не дивно, Березівка виграла на 400 голосів більше. 5779 голосів. Від собі, як громада хотіла це зробити, що вона переконала не тільки своїх жителів, не тільки сусідні села, а місто проголосувати. Ну і багато інших проєктів. Можливо, ми ще дофінансуємо. Там і пам'ятка архітектури на Шевченка 1, і реставрація дверей, і фасад. Ну, тобто, ми бачимо освітні проекти. Ну, завжди найбільша така боротьба в освітніх проектах. Переможцем є школа номер 16, це «Світ інновацій ліцей номер 6, 2969 голосів. На другому місці 21-й ліцей ремонт санвузлів, 2653 голоси. І ремонт їдальні Крихівецького ліцею, 2621 голос. До речі, хочу сказати, крихівці 3 роки поспіль програвали. Але цього року, як ніколи, згуртувалися, зібралися і виграли цей проект. І четвертий проект – це є 10-та школа, 2521 голос, тобто 4 проекти. Ну і великі інші проекти, ну, дуже хороші проекти. От, наприклад, облаштування інклюзивної сонячної пекарні «Радість без меж», 1518 голосів, це на Івасюка, де займаються дітки, ну, діти і такі вже дорослі з обмеженими можливостями, це сонячні діти, та це діти з певними... Будуть пекти хліб. Вони будуть пекти хліб, і це дуже хороший проект, це таке соціальне підприємництво, і дякую, ну, Монахо, цю Андрію, який разом з громадою ініціював, вони перемогли. Сучасні інформаційні технології для бібліотек міста Івано-Франківська, 1823 голоси. Бачите, ну, це закупівля планшетів для наших бібліотек. Переконали, як би не хотіли, бачите, хто відвідує бібліотеки. Облаштування пляшної зони на Майзлях, тобто це, бачите, різноманітні. Ремонт коридору травматологічного відділення міської клінічної лікарні номер 1. Вперше лікарі дуже, лікарі дуже активно включилися. Сквер центральний, знову ж таки, громада села Драгомирчани дуже хотіла скверик, 1144 голоси. Ну, от бачите, можливо. Ну, і інші проекти, дуже багато малих проєктів, ну, якби підтримано, різні. Я хочу подякувати, франківці небайдужі, дай Боже нам все це реалізувати. Головне, щоб вистачило коштів. Ну, коштів вистачить на ці проекти. Ми навіть дивимося, щоб ми бачимо, які ідеї, наприклад, ну, ми навіть дофінансували, ще 1,5 мільйона до 15 мільйонів додали, щоб, ну, якби всі проекти ті цікаві. Але навіть бачимо, ну, от дивіться, є проекти, які набрали по 1000 голосів, вони не пройшли. Ну і це теж велика праця, зібрати 1000 голосів, переконати 1000 людей, щоб вони проголосували, щоб вони десь віддали свій голос. Тобто ми будемо ще дивитися і, можливо, ще пару цікавих проєктів до кінця року профінансуємо. Ну, все буде залежати від фінансового стану, що буде з карантинами, що яка буде ситуація з платами податків. Але ще раз дякую франківцям за активну участь. А ми послухаємо ще телеглядача. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго вечора.
вечора. Пане Руслан, скажіть, будь ласка, я до вас звертався минулого року, в 20-му році, стосовно перехрестя вулиці Шевченка та Гординського. Там завжди після дощу збирається дуже велика калюжа, що дорогу не можна перейти. Знову ж таки, на перехресті Шевченка та Січових Стрільців, так само після великого дощу, там дорогу не можна перейти. Ще хочу вашу увагу звернути на те, що по вулиці Шевченка є дуже багато дерев оцих лип, так як колись вулиця називалася Липова. Вони є сухі, на них треба звернути увагу. Зокрема, біля 13-го будинку, я проживаю в 19-му, а біля 13-го, от в мене з вікна видно, яка липа від минулого року, вона є дуже суха. Ось, в мене ще є така пропозиція стосовно сміття. От, якось би організувати таке, щоб було сортування якось сміття того всього, бо дуже багато людей скидають непотребу усілякого. І пластику, і того всього. От біля нашого дому, де я ось, наприклад, виношу сміття, так, пластик ми скидаємо. Але де паперу нема, ось якось би так налагодити систему, якось, ну, у мене є така пропозиція, щоб якось... Дякую. До речі, дуже приємно чути, що франківці переймаються. Ну, турбуються по вулиці Шевченка, ну, що до Шевченка Січових Стрільців, там є системна проблема, там треба дощовий колектор будувати ще. Він, правда, коштує кошти, але ми, думаю, надрічну завершимо зараз, вже майже завершена, вже вона працює. І ми будемо будувати дощовий колектор на вулиці Січових Стрільців, тому що ви всі бачили, коли великі повені, що твориться особливо біля вулиці Шевченка. Так, той відрізок цього постійно затоплює. Так? Якщо ми не побудуємо дощовий колектор, не відведемо води, центральна частина міста, давайте говорити правду, забудувалися, збільшилася кількість жителів. І, відповідно, не вистачає цього дощового колектору. Тому будемо робити. Щодо вулиці Шевченка-Гординського, у нас є там проєкт, як це зробити, як відвести цю воду. Це беру до роботи. Щодо сортування, у нас дійсно пластик сортується. Є проблема зі склом і з папером. Тобто та фірма, яка в нас десь ставила такі конуси, вона відмовилася сортувати, тому що ціни на ринку змінилися із цією кризою. І стало невигідно просто займатися цим бізнесом. Тому АТП 0928 як основний перевізник, а також автоколона 2222 і підприємець Пасяка. Це три сьогодні підприємства, які здійснюють вивіз побутових відходів в місті Івано-Франківську. Вони десь сухі і несухі відходи. Ну, відповідно, пластик. Ми десь з ними говоримо, щоб ще додати хоча б скло. Ну, і крім того, не забувайте, у нас сміття сортується ще в Рибному. У нас там сортувальна лінія, ми відсортовуємо все сміття. Це папір, це пластик, який не відсортований, так, на цих, це скло, це залізо. Ну, тобто все, що ми можемо, скажімо, неорганіку, ми все витягуємо. Лишається органіка, яка йде на захоронення. Тому така є ситуація станом на сьогодні. У нас ще є дзвінок. Доброго вечора вам. Алло. Доброго вечора. Алло. Так, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Будь ласка, доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас слабо чую. Ми вас чуємо, добрий вечір. Прошу, кажіть, будь ласка, ваше питання. Я вас слабо чую. Я і так, пан Руслан, виступав. Питання, щоб залучати священника, директора, представників. Я добре не зрозумів, по якому питанню, яким він ще раз звернувся до цього. Ага. Дякую. Я мова йду всі земельні питання, от сьогодні сесія міської ради, чи майнові питання, і взагалі більшість питань по селах, у нас створені громадські ради. Колись були сільські ради, тепер громадські ради. І обов'язково туди входить священник, директор школи. Якщо є садочок, директор садочок. Якщо є музична школа, директор музичної школи. Авторитетні люди для того, щоб вирішувати питання села. І ми створили цих 18 рад, і всі питання, які
йдуть щодо села, розглядаються на цих радах. Крім того, ми включили за згодою депутатів, які обрані міських рад. Тобто ми такі представницькі органи у сільських громадах, тому що найбільший страх було сільських громад, що прийде місто і вся земля піде не сільським людям і село не зможе скористатися. Тому сьогодні є утворені громадські ради, які разом з радниками міського голови, тобто фактично які виконують обов'язки старост, роблять цю роботу. Бо нещодавно була така публікація, що там Марцинківа аж 23 радника. Але з 23 радників 18 радників – це є старости сіл. Просто до прийняття закону, а закон прийнятий, я надію, що президент підпише, я не хотів ухвалювати старост, коли немає механізму, як затверджувати староста. Сьогодні вже є затверджений механізм законом. Там є передбачено обов'язкові громадські обговорення і кількість відсоток голосів, які має бути за старосту села. Тобто там не менше 30%, там в залежності від кількості 20, 30 і 40% села мають висловити довіру старості села. Тому є вже механізм, тому я вважаю, що це є правильно. Зараз люди подивилися, як радники працювали і комусь висловлять довіру, комусь не висловлять довіру. І на то ми так домовилися, як жити в одній територіальній громаді і як будувати цю громаду. Це як родина. Ми тільки рік живемо в цій родині і мусимо, знаєте, як призвичаєтесь один до одного, і тому шукаємо шляхи. І я сьогодні не ділю нікого, чи жителі міста Франківська, чи жителі сіл, які приєдналися до Івано-Франківської територіальної громади. Бо свого часу ми теж жили на території, фактично, сіл. Бо Княгинин, Рінь і інші – це були всі села. Сьогодні, наприклад, Крихівці, Угорники, Микитинці, ми можемо вже сміло казати, половину села – це є місто. Ми бачимо, багатоквартирна забудова тощо. Але це тільки перша черга. Місто розростається, і місто, все рівно, наша громада буде великою міською громадою. Навіть комусь дивно здається, там Кам'янна, Тисменичани, але з часом в той напрямок все рівно місто буде рости, і ми вже жителі одної територіальної громади, маємо навчитися жити в одній громаді. Пане голово, ситуація з коронавірусом у місті, і чи можуть франківці спокійно освячувати Великодні Пашки? Ну, є прохання, тобто ми таку провели нараду з священниками, Пасхи в основному святити в суботу і з дотриманням дистанції. Ми просили священників максимально збільшити оцей інтервал, щоб, по-перше, швидше, тобто, щоб люди не чекали, прийшли, декілька людей посвятили, люди пішли. Тобто ми проговорили цей механізм. Знаєте, навіть була спільна прес-конференція, зокрема, з владикою Війтишином ми це тоді проговорювали, були наради в обласній раді, адміністрації. Священники розуміють. Більше того, в нас є хороша практика, і ми домовилися з священниками для того, щоб не було великих скупчень. І на Великодні свята, і взагалі ми практикуємо більше служб Божих. Наприклад, 4-5 служби Божих, щоб люди могли прийти 8-го, так як в катедрі є. 8-го, 10-та, 12-та, 14-та і 17-та година. Тобто людина має можливість вибрати і не йти, наприклад, зазвичай, як ми йшли завжди на 10-ту годину, а має можливості прийти на всі служби Божі. Тому я закликаю бути безпечними. Є невеликий ріст захворюваності, на жаль, мушу про це сказати. Тому що за вчорашню добу зафіксовано 52 випадки. Це не критично, але у нас вже доходили 8, 10, 12, зараз 52 випадки. Ну, я все-таки прошу бути надзвичайно обачними, щоб ми не повернулися, знову ж таки, в травні місяці до помаранчевої і до червоної зони, бо це будуть обмеження. І хочеться, щоб і діти довчилися в школі в звичному режимі, хочеться, щоб все було гаразд, щоб ми перебували в жовтій зоні. І навіть я всім бажаю, щоб ми були в зеленій зоні і вийшли з цієї біди. Але прохання, знаєте, не розслаблятися і все-таки дотримуватися карантину. Є ще наш дзвоник. Доброго вечора вам. Алло, добрий день. Добрий день.
Так, в мене таке запитання до пана Руслана. Так. У нас скоро вже має бути з'єднання північний та південний полюс. Це дуже добре, але я хотів вас питати, чи плануєте там висадка дерев вздовж бульвару? Тому що бульвар це якраз і є, але є обсажена дерева, бо поки що щось там не проглядається, що там якесь має бути зелені насадження. Чи плануєте там вздовж північний та південний бульвар зелені насадження, чи ні? Дякую. Спасибі. Це було дуже багато міфів. Перше, що ми там каштани на бульварі, бо будемо тролейбусну лінію. Якщо ви бачите, тролейбусні лінії, ну, вже опори постановлені, ні одного каштана не зрізали. Так? Так само ми плануємо насадити великі дерева, тобто трьохметрові, на бульварі, бо дійсно бульвар – це є дерева. Але зараз основне завдання – ми виставили бордюрну лінію, ми поставили тролейбусні вже ці опори. І основне завдання – це до 1 червня пустити транспорт. Ми вже плануємо, я думаю, що навіть от після Великодніх свят зразу асфальтувати другий, третій шар. І транспорт поїде до 1 червня по північному південному бульварі. Тролейбусна лінія ми плануємо до кінця року. Ще буквально кілька хвилин. Останній телефонний дзвоник на сьогодні. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, це Короля Данила, 35, Галина. Так. У нас в тому році зробили дуже гарно двір, бровку. Так. Асфальтували у нас тут двір дуже так, гарно, так. Але залишили велику купу землі. Кому вона та земля? Дякую. Чесно, не знаю, але час від часу мешканці десь ну, просять нас землю завести, але своїми силами тоді. Але я поцікавлюся, в чому там діло, чому та купа землі у вас стоїть. Забули землю. Пане голово, загалом, що ще планується на Великодні свята? Як Франківськ потрошки готується до міста? Ну, мені дуже приємно, що сьогодні, наприклад, ми відкрили фотозони. Більше 3000 таких великодніх яєць було повішено на 100-метрівці. Тобто, зрозуміло, що якихось таких величих масових заходів ми не робимо, тому що карантин, та, але фотозони на Лесі Українки, на нашій площі Міцкевича, так, і все-таки запланували гаївки цього року, якщо нам це вдасться, та, біля церков, біля катедри традиційно, ну і навіть з обмеженою кількістю в онлайн, до речі, дякуємо обласному телебаченню Галичина за погодження трансляції. Це фестивалю «Великодні дзвони». Ми цього року проведемо, але проведемо не на площі, а в Катедральному соборі. І я вважаю, що це є великий плюс, що нам вдасться це зробити. На жаль, не можемо якісь такі великі заходи робити, але також запрошую Палац Потоцьких. Ми там зробили велико... Справді, дзвони привезли. Ми традиційно їх беремо з Осмолоди, там, де резиденція Шептицького. І ці кожен може прийти і подзвонити. Ну, і хороші такі інсталяції зробили. Тобто, цього року в певних обмеженнях, але певні заходи ми робимо в місті Івано-Франківську. Тому, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з Великодніми святами, побажати нам мирного неба, побажати нам єдності, побажати нам здоров'я, злагоди, підтримки один одного і милосердя. Я вам дякую, усім бажаю міцного здоров'я, залишайтеся з нами і гарного всім вечора. На все добре.